А кому таку щучку, красотку? Дивіться, яка красавиця тут лежить на привозі у Альонушки. Привіт, Альонка. Здрасте, здрасте. Щучка просто шикарна у вас, да? Да, та й сомик, дивіться, який сом шикарний, боже. Все льодик, все тут охолоджені, судачок. Судачки від 180 до 250, да, получається? Да. Залежить від розміру. Так, це що, лабанчик? Лабанчик 150. Угу. Білінгасик, Альон, почем? 120. Що, ціни немає? 120. 120. Так, бичок. Бичок 100 гривень кілограм, кефалечка 200 гривень кілограм. Карпік такий середній, не дуже великий. Так, да, карпік нема, крупненького, такий маленький, 180 живий. І карасики теж такі живі, 100 гривень. Красавчик. Карасики, толстолобік 80. Ну дивіться, в Альонки ще кому. Тому для ваших животних, для собачок, для котиків, для курей навіть беруть корм. По 30 гривень кіло, так? Да? Кілограмчик, Альон? Так, так. Разна рибка буває, буває. То, що остається, ребята, то, що не допродали, потім забирають корм для животних. Є карасики, бувають толстолобики якісь. Ну, Альона, вам можна позвонити, заказати? Да, да. Який номер? 093-040-91-45. О, Альона, дзвоніть, да, замовляйте, Альонка вам одложить, приходьте. Кому треба корм для животних. Приходьте, всім гарного дня.